Всім привіт! Ось такий радар Leica на чотириколісному шасі. Що вона покаже? Leica DS 2000. Дуже цікава і хороша річ. Тут йде дві антени. Тут можна під'єднувати GPS, там РТК і зразу накладати на карти. Ось ми спробуємо сканувати. Опа, ось ми знайшли трубу. Газова труба. Ось вона зарита під землею. Ось ми станемо зараз курсором на її пік. Ось вона там видно знаходиться. Ось якраз перпендикулярно нашому георадару. Знаходиться вона ось. Її глибина трошечки більше метра. Майже метр. Ось і перша, і друга антена чітко показали нам цю газову трубу. Там видно, ще якісь ось об'єкти є. Так менш виражено. Далі вже особо нічого не цей. Ну, ось оце ми газову цю трубу якраз і знайшли, яка нам цікава. Цей прилад шукає не тільки металеві об'єкти, а й всякий пластик. Бачить асбест, чавун. Ось такий об'єкт. Можна шукати різні пустоти, колодці їм, кабеля, ще багато чого цікавого.